Сьогодні у нас ідуть на сцені нашого Тернопільського академічного театру актора і ляльки останні репетиції нової вистави «День народження кота Леопольда». Леопольда за п'єсою Аркадія Хайта. Це той самий драматург і письменник, який написав сценарій відомого мультфільма про кота Леопольда, серіал, який, безумовно, ви всі бачили. Про події на вулиці Котячій маленькі тернополяни та їх батьки дізнаються від улюблених героїв. Веселі башкетники, біле та сіре мишенята знову не даватимуть спокою доброму коту Леопольду. Досі у дорослих та малих захват викликав мультфільм «День народження кота Леопольда». Тепер його герої, до того ж не лише звичні, оживуть на сцені театру актора і ляльки. У режисурі заслуженого артиста України Володимира Лісового та завдяки роботі художника Оксани Федун, композитора Бориса Савєльєва та балетмайстера Дмитра Татарінова на глядачів чекають несподіванки. Мультфільм всі, я сподіваюся, пам'ятають, але в нашій виставі будуть і деякі несподівані герої. Я не хочу розповідати про виставу. Я сподіваюся, що глядачі прийдуть і побачать її незабаром. На прем'єру музичної казки «День народження кота Леопольда» тернополян запрошують у неділю, 3 березня. Цього дня виставу зіграють двічі – о 12-й годині та 14:30. Ціна квитка на прем'єру – 15 гривень. В інші дні – традиційно – 12 гривень. У театрі сподіваються, що нова робота матиме не менший успіх, ніж попередні. З виставою «Кривенька качечка» акторів запросили на фестивалі у Сербію та Польщу. Для своїх глядачів тут готують ще дві вистави. Одна з них – «Івасик Телесик».